А для наступного сюжету нам довелося подолати ось цю перешкоду. Юля, давайте відеречко. У цьому вольєрі господарюють гламурні рожеві красені – фламінго карибський та фламінго звичайний. Для них тут діє послуга All Inclusive – все включено. Спеціальне харчування, відкритий басейн, а також система водойм з лікувальною глиною для спа-процедур. Та примхливі екзотичні гості навесні потребують додаткових умов комфорту. Справа в тому, що в цей період у птахів, як і у будь-яких інших істот, прокидається інстинкт продовження роду, а з ним і тяга до гніздування. Живуть ці птиці великими стаями на соляних водойомах, і щоб відложити кладку, їм необхідне спеціальне, скажімо, обустройство гнізд. Гніздо конусовидної форми, висоту до 50 см, основання, радіус 50 також см. В природі строїться із іла, грязі, веточок, но ми строительний матеріал вибрали гліна. Будемо додавати немножко веточок соломи, вода, утрамбовувати все по чіткому плану. Оці живописні кубки наші працьовиті дівчата перетворять на затишні гнізда для фламінго. Які параметри гнізда повинні бути? Діаметр при основанні 50 см. Ізміряємо. Ні, десь 30-40. Угу. Так, є. Між гніздами повинен бути 1,80 м. Ми формуємо кучу із гліни. Высота 40, это очень важно, высота 40, потому что на более низкое гнездо или на более высокое птица не, ну, не пойдет, не сядет. Вот так они строят себе сами, но в принципе они его подправят. Если надо будет, они подправят сами. Мы сейчас делаем как им основу, вот, стимулируем их к процессу размножения, а дальше уже все за ними. Они уже сами, пара, они сформируют его как надо. Завдання зоологів – створити глиняну пірамідку, щоб все було як удома в природі. До речі, рожеві фламінго – найбільш крупні серед інших своїх родичів. Мешкають в Азії і навіть у Європі, на півдні Франції та Іспанії. Коли приходить період розмноження, то обособлюються пари. І, в принципі, пара вместе строїть гніздо, займається насіжуванням. Вот. В принципі, вирощує птенців, потім розпадається. Працівники зоопарку розказали по секрету, що у цій гламурній компанії вже намітилися дві закохані парочки. Для них збудують декілька гнізд на вибір. Споруда майже готова. Якщо вона прийдеться до вподоби майбутнім власникам, далі пташки самі вже облаштують її гілочками та іншим природним матеріалом. А потім будуть висиджувати тут пташенят. Приходите в Николаївський зоопарк, відділ орнітології. Ви можете понаблюдати і посмотрети за інтересним поведінням цих птиць около гнізд. Це буде інтересно, феєрично і красочно, як і самі фламінго. Наша самодіяльна будівельна бригада миє руки і чобітки. Тепер слово за господарями вольєру. Чи вподобають вони новинку? Дуже скоро побачимо.